4 березня Українська греко-католицька церква передала для потреб Міністерства охорони здоров'я України і військових шпиталів 12 карет швидкої допомоги. Реанімобілі були придбані конференцією католицьких єпископів Австрії та українських громад у цій країні. Цей дар тих реанімобілів сьогодні приходить від австрійської католицької церкви, від нашої громади в Австрії. І чому на наші руки сьогодні їх передають? Тому що нам довіряють. Кажуть, ви краще знаєте, кому потрібно. І ми сьогодні хочемо, щоб ці реанімобілі пішли туди, де є найбільша потреба, де найбільше болить нашого народу, де ця травма сьогодні потребує швидкого реагування. Ми знаємо, що реанімобіль – це не є авто для розкоші чи для кращого комфорту. Це є засіб порятунку людського життя. І тому ми хочемо разом співпрацювати для того, щоб долати цю травму. Автомобілі швидкої допомоги будуть скеровані туди, де є найбільша потреба. Карет швидкої 12. Три з них поїдуть до військового шпиталю в Києві, по одній – у Херсон та Кропивницький. Ще одну швидку передадуть благодійному фонду «Хорт». Сьогоднішня ця допомога, скажу відверто, звичайно, вона, я не можу сказати, що без неї зараз ми не змогли б виконувати свої обов'язки, але повірте, що в непростих умовах експлуатується на сьогодні спеціалізована медична техніка. Звичайно, вона потребує оновлення, потребує заміни. І приємно, що ви обрали, вкотре обрали саме наш заклад. І я хочу запевнити вас в тому, що ця техніка вона буде використовуватися за призначенням і буде в необхідному потрібному місці. Більше того, чергове ваше відвідування нашого центру, ми вам її покажемо в роботі. І от одна машина написано, приємно, що з Австрії до України. Вирішили зробити в Кропивницькому реабілітаційний центр, і ця машина, дякуючи вам, йде туди. І там, іменно в тому реабілітаційному центру, на базі психіатричної лікарні, будемо надавати реабілітацію як нашим військовим, так і особливо дітям, які, на жаль, залишились без батьків, загиблих. Ще 6 автомобілів отримало Міністерство охорони здоров'я. Ці авто направлять в районні лікарні на Кіровоградщині, де перебуває багато внутрішньо переміщених осіб. Блаженніший Святослав опікується медициною і ви притягаєте всю ту максимум гуманітарки, яку можливо. Я знаю, що зараз ваших в залах є багато гуманітарки, яку передаєте і людям, і військові частини, і транспорт також. А зараз ця партія реанімаційних автомобілів, які передаються, які заповнені і певною допомогою, вони йдуть як нашим захисникам в армію, в наші Збройні Сили України, а також зі сторони медицини, ту частину, яка передається нам до Міністерства охорони здоров'я, ми зразу віддаємо в Кіровоградську область, в 6 районних лікарень, які надзвичайно потребують такої допомоги. Тойота, які близько 30 років, Газель, які близько 30 років, які не могли, як можуть їхати, тільки ж ви знаєте як. Старий автомобіль, а тут дякуючи вам, тепер ми зможемо оказувати хорошу допомогу. А район наш такий, що тягнеться на 120 кілометрів. Уже старий район, бивший район, бо зараз це громада, а так обслуговуємо 5 громад. Нагадаємо, 18 лютого Блаженніший Святослав освятив карети швидкої допомоги біля Патріаршого собору Воскресіння Христового.